Епідемічна ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ на Тернопільщині ускладнилась. За останній тиждень кількість хворих перевищила 9,5 тисяч. Майже половина із них – діти. У санепідемслужбі кажуть, якби школярі вийшли на навчання, кількість хворих була б ще більшою. З 18 по 24 січня інтенсивний показник захворюваності склав 89,5 випадків на 10 тисяч населення. При епідемічному порозі 31,9 випадків. Тобто ми бачимо, що відмічається зростання показника захворюваності до епідпорогу в 2,8 рази. Зросла кількість захворілих серед дитячого населення в 2,6 рази до попереднього тижня. Наприклад, серед дітей це 4308 дітей проти 1649. Так само зросла кількість школярів. Серед школярів 2,8 рази. 2006 проти 709. Крім того, показник захворюваності перевищив епідпоріг на 16 адміністративних територіях. Це 15 районів і місто Тернопіль. Крім того, зросла кількість госпіталізованих за тиждень. 768 осіб, із них 52,7% становлять діти. І порівняно з попереднім тижнем ріст у 3 рази. Лише за понеділок, 25 січня, в області підтверджено 23 випадки грипу. 20 із них – аж один Н1. Така ситуація вважається неблагополучною. Для того, аби вберегти себе, епідеміологи радять уникати скупчень людей та носити одноразові маски, які потрібно змінювати кожних 2-3 години. Перш за все, це уникати скупчення людей, щоб зменшити вірогідність контактів з хворими людьми. Користуватися одноразовими масками – це щоб захистити себе чи оточуючих від зараження. Ну, перш за все, маски треба вдягати там, де є певна скупченість людей. Регулярно провітрювати приміщення, робити вологе прибирання, як у помешканнях, так і в робочих приміщеннях, щоб не залишати навколо себе живі віруси. Повноцінно харчуватися, висипатися, уникати перевтоми – це для підвищення опірної здатності організму. При перших ознаках захворювання не потрібно бігти в поліклініку. Треба викликати лікаря додому. Він оцінить ситуацію і скаже, що вам потрібно робити далі. Тим часом епідеміологи прогнозують, що з наступного тижня кількість хворих поступово зменшуватиметься. І, в принципі, за прогнозами, ми думаємо, що все ж таки захворюваність на грип і ГРВІ почне ще на цьому тижні, вона буде реєструватися на досить високих цих показниках, а вже, мабуть, під кінець тижня і на наступний тиждень поступово буде зменшуватися кількість захворілих.